Вечірній Київ. У Дніпровському районі посеред дороги розкидані дві груди металу. В них тепер складно впізнати колись блискучі іномарки. Що могло статися з людьми, які знаходилися всередині автомобілів, страшно й уявити. Однак патрульний на місці аварії заспокоює. Всі живі, всі здорові. Від медичної госпіталізації відмовилися. Оформляємо, роз'їжджаємося. Розбиратися довго не доведеться. Аварія, яка того вечора точно не вписувалася в плани водіїв, відбулася за звичним для багатьох столичних перехресть сценаріїв. Більше того, один з водіїв зізнається, що проігнорував правила дорожнього руху. Відбираємо пояснення, розбираємось в ситуації. Один водій визнає свою вину. Це водій автомобіля «Опель». Він стривожений і розгублений. Каже, перешкоди на своєму шляху не помітив через яскраве світло фар зустрічного транспорту. Засвітило фари встречний, повернув рибу на зелений, все. За якийсь час до зіткнення бульваром Перова назустріч один одному рухалися два легковики – «Опель» і «Тойота». Аж раптом «Опель» перегородив шлях «Тойоті». Удару уникнути було практично неможливо. Ну, перед носом увидел уже прямо, непосредственно, я не ожидал просто. Я как бы, он же должен был меня пропустить, он же как бы меняет траекторию движения, а я... Водій «Опеля» мав намір звернути наліво, на другорядну дорогу, але не переконався, що вибрав для цього підходящий момент і його маневр буде безпечним. Повертаючи на вулицю Олішера Навої, «Опель» не пропустив «Тойоту», котра рухалася йому назустріч, в результаті чого відбулось зіткнення. Від удару такої сили передня частина «Тойоти» повністю розтрощена, розбите лобове скло, в «Опеля» ж понівечений весь правий бік. На щастя, водії, якщо не враховувати емоційний шок, серйозно не постраждали. По-перше, спрацювали подушки безпеки і вберегли чоловіків від удару головою. По-друге, пояснює водій «Тойоти», на спідометрі було максимум 60 км за годину. Ви на великій швидкості їхали? Так, яку там великі, 60 км зараз великі. Щоб я всім невеликій швидкості, не знаю, що зі мною було. Хоч сценарій цієї аварії всім учасникам автопригоди і правоохоронцям зрозумілий, у причинах і ймовірних прихованих деталях ще доведеться розбиратися слідчим. Ви ж зможете знайти більше відео з місця аварії на бульварі Перова на офіційному каналі «Магнолії ТВ» в Ютубі.